На захід завітали учасники бойових дій та ветерани Другої світової війни, дехто з яких пройшов її від початку і до кінця, розповідає голова Ради обласної організації ветеранів України Володимир Купратий. Ми згадуємо про те, що область знаходилась під окупацією німецько-фашистських загарбників протягом 1011 днів. На території області було замучено і розстріляно за цей період 478 тисяч осіб. З них 218 тисяч – це мирних жителів, а решта – учасник – це полонені військовослужбовці. 35 років тому, коли створювалася організація ветеранів, в області налічувалося 60 тисяч учасників Другої світової війни, каже Володимир Купратий. Нині ця цифра складає 35 тисяч. Ми повинні забезпечити зв'язок поколінь і тих, хто були учасниками Великої Вітчизняної війни, і тих, хто період афганських подій зробив, і тих, хто на сьогоднішній день на сході України відстоює інтереси нашої батьківщини України. На захід завітав один з найстаріших ветеранів Другої світової війни – 97-річний Зельман Єлевич, який у 1941 році, будучи курсантом Київського військового училища зв'язку, пішов на фронт. Об'явили тривогу. Оголосили тривогу. І тільки коли ми вишикувалися зі зброєю, ми в броварах були. Сказали, що бомблять Київ. Ми на телеграф пішли, бо знали азбуку Морзе. Допомагали телеграфістам. Через кілька днів училище евакуували. І ми опинилися під Москвою. Ветеран додає, пройшов всю війну, має 5 осколкових поранень. Один з осколків досі нагадує про війну. Дійшов до Берліну, де 7 травня 1945 року відбулася зустріч радянських та американських військ. У мене 8 орденів. У мене є 8 орденів. 3 ордени Червоної зірки, 3 ордени Вітчизняної війни. З них один орден другого ступеню і 2 ордени першого ступеню. І 2 ордени Богдана Хмельницького. Маю медалі за відвагу, за бойові заслуги, за звільнення міст Москви, Варшави і Берліну. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.